Круглолице дівчатко із хлібчиком салом у стилі Гапчинської, мініатюрка з хору імені Верьовки та навіть величний кобзар, пророблений до найдрібніших деталей. Усі вони герої виставки робіт із полімерної глини шестикласника Владислава Огриновича. Фігурку Тараса Шевченка школяр створив до 210-ї річниці від дня народження українського поета та до класичного образу додав авторське бачення. Мені подобаються його вірші, ліричні твори, але він мені все ж таки подобається як художник більше. Образ я взяв із інтернету, але трошки там щось від себе придумав. Він знову ж таки створений у стилі Євгенії Гапчинської. Тут навіть можете подивитися, тут кобзар маленькими буквами написано. Ось це дуже було багато ліпити ось цих штучок, і просто там їх було 200 штук, напевно, ось ти наліплюєш. І сам він дуже прикольний, мені подобається. Це захоплення, розповідає школяр, розпочалося з книжок. Прадідусь зліпив йому фігурку снігової королеви. Натхнений такою ідеєю, Владислав і сам вирішив створювати міні-скульптури. Спочатку героїв ігор, мультфільмів та улюблених книг виліплював із пластиліну. Та вироби з цього матеріалу зберігаються погано, тож у 7 років познайомився з полімерною глиною. Сам матеріал схожий на якби пластилін, але трохи твердіше, його потрібно розминати. А потім, коли у пічці запікається, то він стає дуже твердим, і він це універсальний такий матеріал, що і дитина, і дорослий може щось зліпити з нього. Я запікаю свої вироби у звичайній духовці, і вони якби і все поки що нормально. Сам процес створення фігурок, каже автор, не складний, але варто докласти зусиль, коли йдеться про деталі. Невеличкі скульптури вимагають менше уваги. До прикладу, нецьке, які у японському мистецтві традиційно вирізають з кісток, можна зліпити за 2 години. А ось виготовлення складніших може зайняти і кілька днів. Якщо, наприклад, це фігурка з Гапчинською, то я ліплю шарик, я намічую там, де рот буде, де буде очі, де буде ніс. Я там роблю таку дірочку, ставляю туди око, я його розписую спочатку, потім я накладаю туди таку полосочку якби віко, і так стає якби погляд такий живий. Після цього я прорабатую тіло, я створюю основу. Та, наприклад, якщо там є якийсь орнамент, то я там роблю ось так кліточку, таку клітинку, і заповнюю вже фарбою червоною та золотим маркером, наприклад. Та Владислав тут не просто творчий учень, а ще й помічник вчителя, адже у межах своєї виставки проводить для учнів 3-го ліцею інтерактивні екскурсії. Розповідає про полімерну глину, традиційну кераміку та українських майстрів. Наталія Буяк, вчитель образотворчого мистецтва і креслення, своїм вихованцем пишається. Він сучасна, дуже доросла людина, доросла. От і 6-й клас, здавалося, да? Це вже особистість. Виховали в родині таку дитинку, а ми допомагаємо. У нього майбутнє у нашого владу дуже велике, розумієте? Ви ж розумієте, він хоче стати не просто, а творцем. Сьогодні в особистій колекції Владислава з 10 фігурок ще кілька подарував. Утім, продавати їх або ще десь виставляти, окрім школи, поки не планує. Каже, у дорослому віці бачить себе дизайнером чи декоратором. Тож те, чим займається сьогодні – його шлях у майбутнє. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.